У Львові, схоже, розгортається новий скандал. Усі автобуси автотранспортного підприємства номер 1 мають бути заарештовані через борги. За інформацією чиновників, поки що вилучено 7 машин. Але звідкіля взявся борг і як міська влада збирається вирішувати проблему? Дивіться про це далі. Штрафмайданчик на околиці міста. Тут непорушно завмер один з автобусів АТП номер 1, вилучений правоохоронцями. Днями в поліцію надійшла інформація. Всі автобуси комунального підприємства у розшуку за борги АТП і підлягають арешту. Зупиняє такий транспортний засіб, повідомляє водію, що його транспортний засіб знаходиться у розшуку. Обов'язково, щоб він звернувся до свого керівництва, повідомив це все, дані факти. Також він пише рапорт і доповідає, такий-такий екіпаж зупинили автобус, який знаходиться у розшуку. Усі вилучені автобуси мають опечатати працівники виконавчої служби, а потім продати через спеціальну електронну систему. Виручені гроші підуть на погашення боргу. Є судове рішення, воно має бути виконано. Є борг, він підтверджений, затверджений судом, значить він має бути сплачений. Як це комунальне підприємство буде сплачувати, це нікого не хвилює. Є рухоме майно, сплачується рухоме. Є нерухоме, реалізовується нерухоме майно. Борг у АТП з'явився близько 10 років тому. Напередодні чемпіонату Європи з футболу міська влада купила у львівського автобусного заводу 32 нові машини. Все у кредит. А потім передали їх АТП номер 1. Але за деякий час розрахуватися із заводом влада відмовилася. Нібито через те, що власник – громадянин Росії. Тоді завод подав до суду на АТП. І той ухвалив – повернути 27 мільйонів гривень, інакше виконавці конфіскують все майно. І це майже 160 автобусів. Більшість придбали в останні роки. Підприємство, яке потенційно може бути під арештами, де відкриті виконавчі провадження, де йдуть суди, вони ті автобуси просто їх заганяють в статут на АТП-1. Це є саме найбільш дурне, що можна зробити. Керує тим всім садовий, само собою, він за все відповідальний в місті. Садовий його свита. Про борг перед львівським автобусним заводом напередодні говорили на сесії міськради. Мер визнав, віддавати гроші потрібно, але так, щоб їх не отримали громадяни Росії. Як це зробити, поки що не знає. За борги треба платити, але ми категоричні противники, щоб платити, хоча б одна гривня попала комусь там з російських окупантів. Цього не можна допустити. На роздуми собі і депутатам садовий дав ще тиждень. Наступного понеділка на позачерговій сесії обіцяє остаточно вирішити це питання. А поки що міські чиновники звернулися до Генпрокуратури, оскільки впевнені, львівський автобусний завод приватизували незаконно. Анастасія Старовойт, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер», Львів.